Ось наступає та благословенна мить, якої ви так довго чекали. Ви отримаєте сьогодні дипломи. Ну, матеріально це такі невеличкі картонки, одягнені в целофан. Але всі ви розумієте, що за цими картонками, за цими невеличкими матеріальними символами роки праці, роки навчання, ви стали фахівцями. Я хочу побажати, щоб ви могли реалізувати себе, і щоб головне, щоб це було в мирних, творчих обставинах. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди пам'ятали рідний університет, тому я вірю, що це так буде, тому що багато випускників в університеті в цьому році, але найкраще це ви, бо ви магістри Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Подякуйте батькам за те, що вас, ну, не хочу казати за що, кожен з вас знає за що. Я думаю, ви згодні зі мною з тим, що це варто зробити, вони цього заслужили. Бажаю вам, щоб життя ваше було світлим, щоб воно було не затьмарене страшними подіями, які, на жаль, мають місце сьогодні в нашій країні. Всього вам самого кращого, доброго пути. Дякую.